Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». До 10 грудня триватиме всеукраїнська акція «16 днів проти насильства». За словами речниці патрульної поліції Катерини Басалиги, у Тернополі зареєстровано 29 випадків домашнього насильства за минулий місяць. Про те, чому відбувається насильство в сім'ї та як його попередити, ми сьогодні поговоримо з Мар'яною Гевко, головою громадської організації «Молодіжний центр розвитку міст». Вітаю вас. Доброго вечора. Отже, ця цифра – 29 випадків, зареєстрованих станом на листопад цього року. На вашу думку, ця цифра є фактично такою? Я думаю, що цифра насправді є набагато більшою, якщо говорити саме про випадки насильства. Те, що фіксується менше, ну так, поки що ми маємо таку статистику офіційно, але все-таки вона є набагато більшою. От, власне, які є форми насилля в сім'ї? Я хочу взагалі сказати, що насильство – це будь-які дії, так, які порушують права і свободи конкретної людини, особисто її недоторканність, і завдають шкоди як її психічному стану, так і фізичному. І такі дії можуть бути чотирьох таких основних типів. Це психологічного характеру, фізичного, економічного і сексуального. Тобто, фактично розрізняють зараз чотири такі основні форми насильства – це психологічне, економічне, фізичне та сексуальне. Щодо дітей – це жорстоке ставлення з дитиною, там дії набагато ширші, окрім чотирьох форм насильства. Ще є експлуатація дітей, залучення, ну, тобто теж різного характеру, так? Але ця зона набагато ширша. Пропоную переглянути коротку відеоінформацію про домашнє насильство в Україні. Ресурсний центр «ГУРТ» дослідив. За даними Міністерства внутрішніх справ, близько 60% жінок в Україні стикаються з домашнім насильством. Щороку від домашнього насильства гине 600 жінок. Інститут демографії та соціальних досліджень розрахував, що від сексуальної та фізичної агресії в Україні регулярно страждає 1 мільйон 100 тисяч жінок. Фахівці Фонду народонаселення ООН вказують, близько 16% постраждалих звертаються до правоохоронців, 1% – до медичних та соціальних працівників. Втрати держави внаслідок гендерно обумовленого насильства складають 208 мільйонів доларів на рік. Лише 16% потерпілих звертаються до правоохоронців. Чому така цифра? Я думаю, що причин є надзвичайно багато. Перше – це страх. Справді, такі опасіння, чим мені може допомогти там поліцейські, наприклад, чи взагалі інші якісь організації. Друге – це незнання, взагалі, чим саме може допомогти. Так? І ну, зазвичай причин може бути дуже багато насправді, але основне – це так, страх або незнання і невіра в те, що може бути краще, а не гірше. Навпаки, є опасіння, що звернення може призвести до гірших наслідків, тобто загресувати більше кривдника, наприклад, і це ще більше підсилює цей страх. Тому от у відеоінформації ми почули словосполучення «гендерно обумовлене насильство». Поясніть, що це таке? Гендерно обумовлене чи гендерно зумовлене насильство – це насильство, пов'язане зі статтю. Воно може бути як відносно чоловіків, так і відносно жінок. Ну, тобто, відносно будь-якої статі, але воно ґрунтується саме на тому, що це є жінка або це є чоловік. І воно обумовлене різними соціальними стереотипами, гендерними стереотипами ролі жінки чи чоловіка в суспільстві, тому що він чи вона має робити, якою він чи вона має бути, і відповідно ну, такий згусточок агресії, так, який формується в результаті того, що він не такий чи вона не така, і ну, от, на основі статі. Чим цей вид насильства відрізняється від інших? Ну, за своїми проявами це є насильство, так? Ми просто говоримо, що є в основі цього насильства. Ознаку, так, який ми критерій беремо. Тому що насильство може бути здійснено за ознакою там, раси, так, віку, ну, різними ознаками, кольору там, шкіри, релігії, там, віросповідання, ну, а тут ми говоримо за стать,
чи за гендерну роль, так, соціальну певну, яку виконує людина. І відповідно в основі так ще лежить. Але прояви, вони є однаково. Ми просто ще можемо говорити, що гендерно обумовлене насильство в Україні все-таки зараз є зміни в законодавстві, зараз є, ну, передбачається саме фіксація так гендерно зумовленого насильства. І ми можемо вести статистику, так, на це є розроблені заходи, ну, і планується в подальшому досконалюватися, розроблятися ці заходи на попередження і протидію. Ну, тобто це просто, ми ще можемо говорити, що ця проблема в суспільстві, вона зараз є викремленою, так? На це звертається увага, на це здійснюється певні дії. Про те, хто найчастіше потерпає від домашнього насильства, нам розповіла доктор психологічних наук Марина Ораб. У нашому регіоні це актуально, на жаль, на превеликий жаль, але все-таки менш актуально, ніж, скажімо так, в східних регіонах. У нас жінка здавна мала більше прав і була більш опірною чоловікові, ніж в східних регіонах, навіть України. Жертви насильства, хто вони? Ну, тут я скажу таку не дуже популярну і не всіма зрозумілу річ, але якщо ти жертва, ми говоримо про дорослих людей зараз, так? Якщо ти жертва насилля, ти доросла людина, і ти жертва насилля один раз, це випадковість, так? Це випадок і так далі. Якщо ти жертва насилля від цієї ж самої людини вдруге, втретє і в двадцяте, то це вже ваш вибір. Розумієте? І з психологічної точки зору, якщо людина дозволяє над собою робити насилля, відповідно, це є і в ній якісь причини, проблеми. Як би це страшно, дивно і незрозуміло, і непопулярно би це не звучало. Розумієте? Тому що, якщо доросла жінка каже, от він мене б'є, але я його люблю, ну це не любов. Це називається у психології невротично залежні стосунки. Це до любові має дуже опосередковане. Я від нього не піду, тому що я його люблю, ви його не любите. Це невротично залежні стосунки, які мають дуже опосередковане відношення до справжньої любові. Якщо жінка каже, я терплю його побої, насилля, тому що мені немає куди йти, це трошки інше, але також ця проблема вирішується. Вона може вирішитися різними шляхами. Розумієте? Тому якщо ви терпите регулярно, постійно, тривалий час, терпите насилля, ну, задумайтесь, для чого вам це потрібно. Дуже часто, і тому, до речі, коли працюють психологи з алкоголіками, вони завжди працюють з сім'ями алкоголіків, вони працюють з жінками, яких називають співзалежними. Уже навіть дітей називають співзалежними, розумієте? Тому тут обов'язково потрібна допомога і оцим от людям, які знаходяться біля джерела насилля, біля, в даному випадку, алкоголіка. Раніше, ще років 20 тому, так, ми говорили про насилля, про агресію, це видимі дії, так? Вдарити, так? Обізвати різними поганими словами і так далі. Тобто це було фізичне, таке активне, видиме насилля. Зараз же психологи вже говорять про пасивне насилля, яке виявляється в надмірній опіці, в надмірному контролю, в таких недовірливих стосунках або у якихось таких моментах, коли жінка або чоловік у стосунках відчувають себе недобре, неадекватно. Тобто вже є такий термін. Такий випадок із моєї практики, ну, років 5 тому назад, сімейна пара, у якій чоловік, ну, як вони прийшли з запитом, надміру ревнивий. Так от, ця надмірна ревнивість виявлялася у тому, що він хронометрував, ну, буквально секундоміром, скільки хвилин жінка має йти з роботи додому, і якщо вона затрималась на хвилину, ми не говоримо про хвилини, на одну хвилину, це вже був скандал, це не просто вияснення стосунків, це вже був скандал. Тобто це я вважаю, і зрештою психологи вважають, це виявом насилля.
є випадки, і їх багато, коли суб'єктом насилля є жінка, коли жінки, наші українки, б'ють чоловіків. І зрештою, це так само погано і так само неприпустимо, як і зворотній варіант. Просто ми про ці випадки менше знаємо, вони менше облікуються, оскільки якщо жінки ще час від часу, деякі жінки, не всі, але деякі жертви насилля, маю на увазі, звертаються у поліцію, звертаються у травмпункти і так далі, то чоловіки жертви насилля не звертаються. Розумієте? Тому вони є, але вони менше обліковуються, ніж жінки жертви. Коли йде побиття, припустимо так. Тут уже три варіанти дії в стресовій ситуації. Біжи, тікай або замри. Розумієте? Тут три варіанти: або давати здачу, або тікати, або сховатися в кімнаті і перечекати, поки він засне, або втихомирить свій гнів. Тобто тут три варіанти. А якщо це ми дивимося на перспективу, то зрозуміло, що сподіватися, що насильник, мається на увазі людина агресивна, яка регулярно і тривалий час виявляє агресію, зміниться даремно. Тобто тут вже треба вживати конкретних активних заходів. А чи насильника можна змінити? Яким чином? Якщо він захоче. Якщо він захоче. Це раз. І є випадки, якщо він захоче, це тривала робота з психологом, психотерапевтом, будь ласка. Але є випадки, коли насильники, тобто він в одній сім'ї, він жінку бив, вони розлучились, і він одружився вдруге, і там мир, і любов, і тиша, і спокій. Тобто це ще залежить, зрозуміло, і від іншої людини. Рівно так само і з жінками. Ми знаємо, що жінки теж можуть бути різні, з різними чоловіками. А що ви порадите жінкам, які потерпають від насильства з боку чоловіків, і навпаки, якщо чоловік потерпає від насильства жінки? Не терпіти. Це моя перша порада всім і завжди. В стосунках взагалі не можна терпіти, бо стосунки – це не про терпіння, це про любов. А про насилля, то тут взагалі однозначно, тобто терпіти його не можна. Виправдовувати, пояснювати це. Знаєте, ми жінки любимо дуже пояснити, чому він запізнився, чому він квіти не подарував, чому він вдарив, чому він обізвав. Не виправдовувати. Цьому виправдовування немає. Чому запізнився, можна виправдовувати. Але от коли він вже вдарив, коли він це вже фізичне насилля, тут виправдання немає. Тому ж не виправдовувати, не чекати, не змінювати. Забирати речі й йти. На початку року відбулися зміни у законі про запобігання та протидії домашнього насильства. Одні зміни вже діють, інші будуть діяти вже з січня цього року. Розкажіть про них. Що змінилось? Справді змін у законі є надзвичайно багато. І перше, це що б я хотіла відмітити, стосовно дитини. Виокремили нарешті те, що дитина, яка є свідком насильства в сім'ї, так, чи не в сім'ї, поза сім'ї, вона є жертвою. Якщо вона спостерігає, бачить, вона її, тобто її статус переходить в статус жертви, чи постраждала від насильства. Додалися суб'єкти, так? Тобто це ті організації, на яких покладена відповідальність на здійснення заходів, чи на запобігання, чи на протидії насильства. Тобто вже чітко прописали саме в законі, що це є центри безоплатної правової допомоги, що це є заклади освіти, заклади охорони здоров'я. Тобто це зараз прописано в законодавстві. І відповідно до кожного з цих суб'єктів є розписані їхні функції, їхні повноваження. Закон, він такий достатньо об'ємний, і він містить дуже багато статей. І в цьому законі справді ще виокремили саме гендерно обумовлене насильство, тобто не лише домашнє, але і за ознакою статі, тобто що це може бути. І розширили спектр взагалі, що таке домашнє насильство. Раніше членами сім'ї був перелік, він достатньо вузький був. У цьому законі він значно розширився. Тобто під домашнє насильство підпадають ті члени, які раніше були в сім'ї, так, які можуть і не проживати разом,
мали їх пов'язують, певні стосунки. І ну, там надзвичайно широкий перелік. Можна, він в доступі є, його можна перечитати. Тобто це такі зміни основні. Чи зараз наявне покарання з боку закону, чи воно справді є дієвим і зменшує кількість випадків домашнього насильства? Відповідальність є. Це адміністративна насамперед, але зараз зміни відбуваються в кримінальний процесуальний кодекс, коли домашнє насильство буде передбачатися саме кримінальна відповідальність за домашнє насильство. Тому що до цього будь-які дії трактувалися фізичного чи психологічного характеру, це треба було вишукувати конкретну статтю, там, наприклад, якщо погрози, так, були, або якісь дії, які спричиняли, наприклад, що жертва могла погрожувати здійсненням суїциду чи здійснювала суїцид, була стаття в кримінальному кодексі, так, і трактувалася вона вже як доведення там до суїциду. Але зараз має бути окрема стаття домашнього насильства, це кримінальна відповідальність. Проте ми ще говоримо, що закон передбачає не лише реагування, так, на конкретний випадок, а запобігання насильству. І запобігання якраз включає в себе направлення як кривдників, так і постраждалих на проходження певних програм. Програма роботи з кривдником, програма роботи з постраждалими. В нашій Тернопільській області є програми роботи з кривдниками, на жаль, немає програм роботи з постраждалими. І окремо мають бути програми для дітей. Поки що цього немає, це сфера, над якою потрібно працювати, але ці програми щодо кривдників передбачають якраз таке перепрограмування, так, робота з психічною сферою, з тим, аби навчитись контролювати свої емоції, трішки змінити цінності, так ставлення, ось такий переворот зробити. А з жертвою це робота теж з її емоційним станом, з набуттям впевненості, знанням своїх прав, як могти себе захищати. Власне, я пропоную переглянути історію жертви, яка потерпіла від домашнього насильства. 2002 році, в першому році я вийшла заміж, третій раз я думала, що у мене був старший син, думала, що для старшого сина треба чоловіча опіка, але я дуже помилилася. Вчався, бив, випивав, брав його з собою. Дитина втікала від нього, попала в автокатастрофу у 7 років. Я ж була постійно на роботі. Він приходив, о, твій синок, то все. Я йому вірила. Потім, в кінці кінців, я це зрозуміла, що чоловік в тому винуватий, бо я родила від нього другого сина. У нас спільна дитина була. Коли мені прийшлося вже, коли я була бита, перебита, перемнута, коли мені прийшлося постійно звертатися в поліцію, в мене голова була шита, перешита, нас розлучили. Це значить, була в нас підстава така тверда. Рішення суду був виселений. От. І поки виконавче прийшли, він мене до тих пір знову побив. І вже на тому цьому була вже крапка над і поставлена, і він пішов з дому, і більше я його не допускав до хати. Ну, він періодично знає тепер, от приходити інколи в п'яному виді, мотивуючи тим, що він йде спілкуватися з дитиною. В цьому випадку діти бачили насильство в сім'ї. Як це може вплинути на їхнє подальше життя? Для дитини це складна ситуація відносно її переживань. Так? Дитина це переживає. Якщо насильство в сім'ї, ми говоримо саме про насильство, так? Систематичні дії, які шкодять, так? І дитина це бачить постійно. Це травма. З травмою діти по-різному справляються. Є діти, які можуть
Вони адаптовуються, так, в них є ресурс на подолання. Значна частина дітей, які потребують допомоги. І в подальшому житті вони можуть набувати, можуть, я зазначу такий важливе слово в цьому, можуть, це не обов'язково всі 100%, набувати таких паттернів поведінки теж насильницької, тобто стратегії вирішення конфліктної ситуації чи роботи з емоціями в насильницькому контексті такому, так, можуть навпаки переходити в таку роль жертви. Ну, можуть, ще раз наголошую, це не обов'язково. Ну, значний відсоток діток, які спостерігають, є свідками чи учасниками, так, безпосередньо, чи жертвами насильства, вони перебирають на себе паттерн або агресора, або жертву. Як можна оберегти дитину від цього? Тобто, коли вона вже стала свідком домашнього насильства, але зробити, щоб ця ситуація мінімально вплинула на подальше її життя? Ну, до речі, дуже складне запитання, тому що питання в ресурсах батьків. Якщо батьки усвідомлюють, так, є різні ситуації, якщо вони усвідомлюють проблему свою сімейну, так, що є насильство, і вони готові вирішувати її, ну, насправді, невеликий відсоток таких сімей, але допустимо, що таке є, тоді включається в роботу, можна проконсультуватися із психологами, як працювати, як розмовляти з дитиною. Важливо дати, ну, дитині важливе відчуття безпеки. Якщо батьки це розуміють, вони намагаються цього більше не робити, або вони після випадку обговорюються, ну як, не саме насильство, так, але вони не залишають дитину. Після цього вони можуть створити їй ситуацію безпеки, так, сказати, що це відбулося, так, але ти тут, я з тобою, я поруч. Я не, ну, ось, але ну, важливо і педагогам, чи вихователям звертати увагу на діток, які можуть страждати від насильства, тому що є певні ознаки, так, є певні прояви, коли дитина є систематично свідком, і будувати свою роботу вже за межами сім'ї. Ну, це дуже-дуже широке питання, ну, мені складно насправді так вузько. От такі конкретні поради для наших глядачів, от що робити у разі того, якщо трапилася така конфліктна ситуація в сім'ї і відбулось насильство в сім'ї. Як діяти, до кого звертатись, можливо, є певний алгоритм? Якщо в сім'ї відбувається насильство, так, ну, все-таки потрібно дуже добре ідентифікувати, чи це насильство, так? Тому що є конфлікт, є сварка, ну просто так, є там вибух емоцій. Але якщо сім'я не здатна з цим впоратись, це відбувається систематично, ну все-таки варто звернутися до фахівця, проконсультуватися, пропрацювати свої емоційні стани, так, навчитися не насильницькому спілкуванню. Ну, це такий найлайтовіший такий аспект. Якщо ж це все-таки свідомі дії, такі агресивні, які повторюються, ну, реально ми ідентифікуємо це як насильство, тоді варто перше, постраждалі, так, ну, чи жертві, зателефонувати в поліцію. Поліція – це той уповноважений орган, який підтверджує, так, чи спростовує факт насильства, і який в першу чергу надає захист постраждалій стороні. А також інформує інші суб'єкти, так, інші структури, які вже надають підтримку. Тобто захищаємо, підтримуємо. Це відповідно, ну, діяльність спрямована на роботу там жертв з кривдником, здійснюються дії там певного характеру поліцією, так, аби він не здійснював більше насильницьких дій. І відповідно включення там в програму роботи з кривдниками, аби допомогти йому сформувати інші паттерни поведінки. Ось, але тобто, і це безпосередньо жертва може звертатися, вона може звертатися там в поліцію, в центри соціальних служб, в заклади охорони здоров'я. Ну, так само і будь-хто, хто є свідком чи підозрює, що є насильство там в конкретній сім'ї, він так само, це звернення в поліцію в першу чергу, ну і в інші суб'єкти. У нас в місті це центри соціальних служб, це служба у справах дітей, якщо це щодо дітей, це відділ сім'ї та молоді.
Зараз пропоную переглянути короткий соціальний ролик. Замовкне! Мені нахати на твою думку! Я сказав, нікуди не підеш! Тату, будь ласка, не треба! Без мене ти ніхто, чуєш? Ні, перестань, я хочу, щоб це... Ні! Буде так, як я сказав! Єва! Тут порожнє місце! Ось, чекай тебе! Розірви коло. Зупини насильство. Сьогодні в нас в гостях була Мар'яна Гевко, голова громадської організації «Молодіжний центр розвитку міст». Ми з вами зустрінемося завтра. До побачення.